Зло. Тому потрібно що сіяти? Добро. Молодці. Хто ще два слова скаже? Ще одну людину, тоді я буду писати вопрос. Скажеш? Ти хочеш теж. Давайте двоє, ви двоє скажете. Ти перший, кажи, як тебе звати на камеру. Мене звати Саша. Саша, кажи свою думку сьогоднішньої зустрічі. Ну, я думаю, ну, мені все сподобалось. Я думаю, що я зробив висновок, що, ну, коли я виросту, не буду більше такого робити, що... А ти трошки покурив, бувало? Та ні, ні, я просто... Колись роблюсь бутилка. Попробував алкоголю, так? Я вже тепер сьогоднішній день зрозумів, що більше такого пробувати не будеш. Класно, молодець. Хай твоє рішення буде твердим. І ще одна дівчинка, як її звати? Наташа. Наташа, скажи свій відгук, свою думку. Сьогоднішнього року я зрозуміла, що для чого я потрібно жити. Я зробила дуже великий висновок до того, для чого я зробила на цьому світі. Клас. Що я повинна робити і про що повинна думати. Класно, класно, молодець. Це була гімназія, це була школа номер 7. Школа номер 7 і дуже класні діти. Було сьогодні скільки дітей? Більше як 200 дітей. Дуже класний зал, дуже гарно співали. Молодці, я вам привіт передаю, ви мене всі в контакті бачите. Місто Сміла, Україна. Місто Сміла, Україна, 2012 рік.